Але насправді, я думаю, що меру... З мером в компанії. Так, що меру варто було все-таки під'їхати до нас на зйомки. Одну секундочку. Не працює, так? Ні, зараз. Подожди, у мене свій є. Я думаю, що... Заховай. Я думаю, що меру однозначно треба було під'їхати до нас на зйомки, виключно по причині того, щоб подивитися, що відбувається в Ковелі у супермаркеті Слайга. Давайте поглянемо разом. Ревизор в Ковеле, и это супермаркет Слайга. Идемте проверим. Там без посторонний вход воспрещен. Здравствуйте. Что у вас тут, холодильная камера, да? Да. В миске прямо на полу стоит свежая свинина. Дата 12.04. Мясо плавает в крови. Никакого подтарника, вообще ничего нет. Сразу за мясом в грязном мешке гора чернослива. И чернослив тоже на полу, без подтарника. Посмотрите, в картонном ящике сырые куриные яйца. Тут же, на полке, много кефира. Срок годности у этого кефира истек, 8 апреля. Все снято с реализации. Почему? А вы кто? Первый сейчас собрала, Елена Ивановна. То есть это все просрочка? Это просрочка. Яйца-то свежие? Яйца? Яйца свежие. Свинина свежая. Сегодняшняя дата 12.04. Да. У грінрумі за знахідками ревізора спостерігає керівник супермаркету Олена Білінська. Жінка запевняє, команда ревізора навмисно хотіла осоромити її заклад, та спроба провалилася, про що вона і розкаже у студії вже за мить. Це теж возврат поставщика? Ні. А чому у вас стоять відкриті десерти рядом з кучею просрочки? Все, випросимо ще зараз. А от і заморозка. Давайте посмотрим. Если вас интересовало, как выглядит ад, вот это он. В нем все смешалось. И туши свиньи, и набросаны вареники. Ни на одном подносе с варениками дат нет. Тут и куски мяса, смотрите. Бочок. Когда он здесь оказался, неизвестно. На стеллаже набросано просто все. Тут и сливочное масло, и хребты лосося. Сегодняшней датой пробито. Я не могу, тут же не пройти. Капустные листы с жопами куриц и рыбы. Класс. Здесь одна холодильная камера и одна морозильная камера, и в них смешалось абсолютно все. Черт знает, как хранится в ужасных условиях. Идемте в зал. Это вашего производства, да, кулинария? Да, да, все наше. Скажите мне, биток «Три богатыря» – это что? Вот из каких богатырей сделали биток? Алеша Попович, Добрыня Никитич, Илья Муромец? Там ходят три вида мяса – свинина, телятина, курятина. У вас есть информация, когда эти битки были сделаны? Есть, у нас на кухне запрашивают дату, когда выготовляются. Понимаете, что покупатель должен видеть это возле каждого продукта? Морозильный шкаф с мороженым. Много разновидностей. А теперь ценники. Вы посмотрите на это количество ценников. Раз, два, три, четыре. 46. И, по-моему, был 47. 47 ценников на одном морозильном шкафу. А ценников должно быть ровно столько, сколько мороженого. Ну вот, допустим, берете вы мороженое. Пломбир написано. И вот какой это пломбир? Можете мне сказать, сколько он стоит? Вы не можете разобраться. И никто не разберется. Потому что у вас в морозильнике даже видно, что видов мороженого намного меньше, чем ценников. И все это время в супермаркете Слайга в Ковеле работала наш эксперт Наталья Кудряшова. Что она нашла, узнаем совсем скоро. Это стеллаж с товарами для диабетиков. Давайте печенье посмотрим. Печенье срок годности до 2.03.16. Это печенье отправляется к нам в тележку. Оно просрочено более чем на месяц. 2.03. Мы выбрали все просроченное печенье этого вида к себе в тележку. А вот эти вот яркие конфетки, яркие горошинки, которые так любят дети. Еще 3 дня и будет месяц, как они просрочены. Посмотрим сроки хранения этого какао. 13 мая 2015 года. Срок придатности до споживания 6 месяцев.
То есть в ноябре месяце, больше чем 5 месяцев назад, это какао уже стало просроченным. Поэтому оно отправляется к нам. Двигаемся на кассу. Очень часто, когда мы и наши дети стоим в очереди, мы что делаем? Взяли батончик и пошли на кассу купили. Да, очень удобно. Редко кто задумывается о том, чтобы просмотреть сроки годности. Дата его изготовления 30.10.2015 год. Какой у нас срок его хранения? 4 месяца. 1 марта этот батончик должен был быть списан в этом магазине. А вот такие вот желтенькие яркие батончики так часто любят просить у своих родителей дети. Да что там просят? Они их хватают сразу же, открывают и начинают кушать. Кто на сроки смотрит? Никто. Потому что покупатель и не должен смотреть на сроки. Это обязанность работника магазина. Вот, наконец-то Люба приступила к просмотру сроков годности. Эти батончики должны были сняты еще быть вчера. А здесь прекрасный пример того, как магазин по невнимательности, я так думаю, заклеивает сроки годности своим стикером. Дата его изготовления 8-12. Он тоже просрочен. До 8 апреля этого года он был еще годен. Поэтому он отправляется сюда. Мы проверили супермаркет Слайга в Ковеле. Безопасность. У вас в подсобке одна небольшая холодильная и одна морозильная камера, в которых свалено все вместе. Просрочка и свежая, сырое и готовое. Мясное и молочное, чистое и грязное. Подтарников нет. Маркировки продукции тоже нет. В этом супермаркете слишком много проблем. Поэтому ревизор не рекомендует супермаркет Слайга в Ковеле. Наведите порядок. Сьогодні в нашій студії керуюча супермаркетом Слайга Олена Білінська. Вітаємо! У нас сьогодні просто не програма, а для мене радість. У нас сьогодні Синьоока, Волинь, просто як змовилися, всі приходять і з поклонами. Пані Олено, я так в кінці сюжету бачу, що ви кажете, ну так, я погоджуюся з тим, що там в нас є багато якихось недоліків, але наші журналісти потім розказали, що, в принципі, ви не зовсім погоджуєтеся з вердиктом ревізора, і ви вважаєте, що табличку можна було і давати. А з чим саме ви не погоджуєтесь? У нас є в магазині контрольні веса, ваги, на які ми маємо документи, які проходять один раз в рік повірку. І коли Вадим Абрамов своєю гірією 500 грам зважив її, ваги показали 501. І це так дуже звучало в супермаркеті, обманюють. Це неправда. Ми не працюємо для того, щоб обманювати це наших... Це так не звучало. І не треба, пожалуйста, зараз розказувати. Сергій, ну, коли веси, коли є еталонна гіря, не моя лична гіря, це не гіря Вадима Абрамова, це гіря ревізорська, гіря з сертифікатом. Ви говорите, що у вас стоять контрольні веси. Ми взвесили веси, показали 501. Фраз «Вот прям у вас врут веси», какой ужас не было. Ви можете по существу розказувати? Вот ви зараз увидели коротку ревізію. Вот ті факти. Ви можете щось сказати? Холодильник, так. У нас, значить, один великий холодильник, де зберігаються продукти для ресторації бочка і для кухні Слайга. Він розділений. Ну, так сталося, що в нас було багато банкетів, і це все готувалося. Продукти готувалися і на Слайгу, продукти готувалися на ресторацію. Можливо, стікера де не було. Це людський фактор. Вам напомнить? Ви зараз тільки що на всю країну ще признали, що у вас проблеми в ресторані рядом. Тобто, одною перевіркою ревізор перевірив, і супермаркет, і ресторан, виходить, кухня. Учитывая, что я не знал, что это холодильник ресторана, вы сейчас говорите, что это ресторанная. Где у вас валяется? Ничего у нас не валяется, у нас все нормально. Вы не помните тазики, да? Мы можем еще раз сюжет посмотреть. Мы только что все видели, мы можем еще раз показать картинку. У вас непорядок, и мы не преувеличиваем, мы не врем.
Анечка, ты знаешь, ты очень корректно выражаешься. Это не непорядок, это срач полнейший. Ну, валяется, просто. Валяется. Я скажу більше, мені не так там непорядок, що валяється. Ну, вам здається, валяється, пані Лені, здається, що нормально розкладено. В мене, наприклад, теж вдома жінка каже, що я навожу безлад, а я кажу, що це мій творчий хаос. І мені так зручно. Але те, що знаходила пані Кудряшова, ну, занадто багато різних позицій по прострочці, причому та прострочка не день, не два, не п'ять, а місяцями. І я не знаю, що тебе найбільше вразило з тих знахідок, Наташа? Я знайшла прострочку в товарах для діабетиків. Ну, як так? Це ж люди, які требують особого контролю над питанням. За товарами для диабетиков должен быть контроль в 3-5 раз больше, чем даже за обычными товарами. Пані Олена, что там они могут быть? Чому у вашому супермаркеті діабетикам продають ті продукти, які давно мали бути списані? Після ревізії я звернула увагу на всі слабкі сторони супермаркету нашого, тому що я тільки другий місяць, як прийшла туди на роботу. І тому в нас зараз робота налагодилась, у нас немає ні одної просрочки в магазині, за цим дуже слідкують люди. І тому я ще хочу сказати за холодильник великий. Значить, якщо заходити в холодильник, з правої сторони, значить, лежав товар, який відписується, протермінований товар, який відписується постачальнику. Ми не можемо його відразу викинути тільки після того, як представник постачальника до нас приїде і підпише нам ці документи. Єлена, ви сьогоднішній... не прави. Все списание, все возвратная продукция, она должна лежать а, отдельно, и б, она должна быть подписана. В идеале в каких-то отдельных емкостях, ну банально, ящики из-под бананов, которые чистые, да? То есть, в принципе, если это просроченная продукция идет либо на возврат, либо на списание, ее можно и в такие ящики положить. Но ее надо закрыть, положить отдельно и подписать, что это списание, что это просрочка. На сегодняшний день у нас стоит окремий холодильник. А не так, как написано повернення постачальнику. Все в нас, мы это питання вирішили. Пані Олена, скажіть, будь ласка, у вас є маркетолог штатний? Ні, немає. У нас в кожному відділі цим займаються продавці. Ну, мені просто здалося, що у вас дуже толковий штатний маркетолог, тому що ота от просрочка, яка лежала от при касі, от там, де ті всі батончики і так далі, це ази тих злих маркетологів, які це все розпихують, знаючи, що справа діти в тому, то що в нас немає, як в інших супермаркетах, показують просрочена ковбаса, риба, в нас все свіже, у нас дуже смачна кухня, випічка. Тому я вас всіх запрошую до нас на дегустацію, будь ласка. Просто, я прошу, щоб ви нас зрозуміли. Виглядає трошечки недобросовісно присутність отих всіх товарів для найменших покупців у вашому магазині. Філонова не дасть збрехати. Вона постійно потрапляє в пастки маркетологів по супермаркетах. Сереж, мені кажуть, що все-таки маркетолог є. І маркетолог, навіть якщо це продавець, він все-таки з задатками якогось здорового маркетолога. Самородок. Так. Тобто не просто так. Виложені були ці батончики просрочені зверху, а якісні вже під низом. Ні, це, повірте, це не умишлено було. Це просто міняються люди. Не туди Даже я могу вам объяснить. У вас это происходит так. Вы продаете свои места в прикассовой зоне, возле кассы. К вам приезжает трейд-маркетинг, это называется правильно. К вам приезжают мерчендайзеры, это тоже правильно называется. Извините, это мое профессиональное. Они к вам приезжают, вы продаете это место, они у вас раскладывают шоколадные батончики. У вас там один из батончиков, который вот я видел с логотипом желтый, который ты называл, извините, это крупный международный производитель, который их делает. И они вам контролируют. Вы продаете место, они вам выкладывают батончики, они у вас лежат. Но вы должны следить за тем, есть ли они у вас просрочены или нет. Вы сейчас после этого сюжета, во-первых, с ними будете иметь большие проблемы, потому что вы торгуете известной маркой и просроченной. А второе, даже дело не в вашем маркетологе. А вы сейчас говорите, у нас много всего свежего. Вы не следите. И мы это увидели. Мы вам рассказывали о ошибках. Вы эти ошибки все должны исправить, абсолютно все. И поймите, сейчас история не в том, что мы нашли случайно батон или случайно печенье. К вам приходят люди, и они у вас покупают еду. Подумайте о детях. Я дозволю себе ще
заакцентувати свою увагу, знаєте, на чому? В мене є дитина, і я малому люблю купляти морозиво часом. Як всі діти, каже, тато, купи морозиво. Я маю таку радість в житті, що мені байдуже, скільки воно коштує. Я не дивлюся на ціну. Я приблизно уявляю, що воно там в межах до 20 гривень коштує. Те, що я побачив з тим вашим холодильником з цінниками, можна вивести нам зображення на екран, просто щоб люди собі нагадали, як це виглядало. Ось, це я це для себе, знаєте, як назвав? Цвинтар цінників. Зараз такого немає. Просто цвинтар цінників. Як зрозуміти, де що коштує, це, як казав один український прем'єр, якого вже нема, він казав, це неможливо. Це неможливо зрозуміти, що де коштує. Я попрошу, якщо можна, помічники, завезіть мені, будь ласка, наглядний приклад. Ми просто настільки тим перейняли, що ми не могли не відтворити. «47 цінників, хоча, наскільки я зрозумів, має бути рівно така кількість цінників, як і кількість видів морозива в холодильнику». От, Філонова, можна вас на хвилиночку? Пані Філонова. Пані Філонова, станьте з боку і візьміть собі, будь ласка, морозива. Будь ласка, візьми, ось тобі. Як, що там пише на ньому? Морозиво яке? Антистрес. Найди мені, жінко добра, де в тебе, скільки коштує морозиво антистрес? 1 лаш єсть. Ні, ти мені не озвучуєш, ти мені просто, я засікаю на своєму невидимому годиннику. Ти ж в супермаркеті, ти ж нікуди не спішиш. Будь ласка. Судя по всему, я мэр. Я просто... Візитку готовь. Ти не забуваєш, ти насамперед дівчинка. Нету нічого, Серёж, реально. Воно є, я точно знаю. А ты хочешь, чтобы я нашла или не нашла? Потому что я нашла. Вот. Абсолютно правильно. Молодець, дякую. Сідай, п'ятірка. Тільки морозиво постав, будь ласка, Володя. Ми з вами всі абсолютно чітко розуміємо, що про реальну вартість того морозива, яке ви виймаєте з холодильника, ви дізнаєтеся вже аж на касі. Да. Тому що зрозуміти, скільки воно вартує при таких розкладах, неможливо. Але я тільки що почув, поки ми розбиралися всім, що пані Олена сказала, що такого у вас вже немає. Немає. Нас є наші один журналісти цінник. Сфотографували той цінник. Давайте подивимось, як же ж тепер виглядає справа з морозивом і з цінами на нього. Что? Ничего не понимаю. Это ценник? Это не ценник. Это форма. Поменялась форма подачи ценника. А содержание? А содержание осталось то же. А как у вас там по алфавиту идет? Да. Я вам посоветую такой момент. Вот это то, что у вас сейчас есть, это тоже никуда не годится. Смотрите, есть в мире такая форма подачи ценника, вот картинка, на которой нарисованы вот эти вот пачки мороженого яркие, да? И возле них кружочки вы можете обозначить цену. И будет понятно даже маленькому ребенку, если он берет какое-то мороженое, сколько оно стоит. Это как вариант. Я думаю, что певні висновки з побаченого все одно будуть зроблені, пані Олена. Тобто ми тут так чи інакше дійшли до висновку, що і нова запропонована форма, вона не є зовсім коректною по відношенню до споживача. Але чи змінилися справи на краще? Чи змінився стан справ на краще у Слайзі? Вже їздили дивитися журналісти «Страстей» за ревізором. Пропоную ознайомитись. Добрий день. Добрий день. «Страстей» за ревізором поїхали до вас. Дуже раді вас бачити. Куди найперше пошукати? Морозильну камеру.
Тут у нас, що він побачив тоді, Люда? Що тут було? Що змінилося? Ну, не було сумісності продуктів. От, наприклад, стоїть у нас зараз овочі. То стоять овочі, а тут було в дівчат м'ясо стояло. В миски прямо на полу стоїть свіжа свинина. Сразу за м'ясом в грязном мішке гора чорносліва. Тут же на полке много кефира. Все знято с реализации. То есть это все просрочка? Это просрочка. Повернення постачальнику у нас тут було. Тепер немає. Для цього у нас є окремий холодильник. А ви нам його покажете? А там, наверное, нічого й немає. В основному у нас зберігаються тут овочі. Почищені відра. Також консерви, кукуруза, гроші. Це все на сьогодні. На вечір. Далі був ревізор у нас в морозильній камері. У нас теж тут не все було стікерами, стікера були, але не всі. Буженина. Стікер супермаркета вже від времени сліз. Коли оказалась тут ця буженина, неізвісно. Зараз все стікерами буквально. Тут зберігається сало. Тут стікери також є всі. Після морозильної камери ми пішли в торговий зал. Дивитися продукцію. Це в нас на сьогодні на 3 години в нас замовлено. Це все гаряче, вихолодає. Зараз заберуть прибусь. Цукерка була розмита дата. Ви можете мені сказати, яка тут дата изготовления? Ну, просто тут розмилося. Товар, на якому стерті сроки годності або дата производства, не може продаватися. Ну, так ставить виробник дату. Що якщо мокра рука, наприклад, береш, вона витирається. Ну, ми не навмисно мали такий товар, ну, це просто не додивилися. Не додивилися прикасу, тому що вона закріплена за касиром, прикасова зона. От, вона лише обслуговує людей. Да. 1 марта цей батончик должен був бути списан в цьому магазині. Не додивилися. Звичайно, про термінованого товару там трошки було. Якби зараз приїхав ревізор, дав би табличку, знайшов би якісь недоліки. У нас все добре. Я думаю, що табличку нам можна дати. Чекаємо. Так що ми його чекаємо. Хай приїжджає. Бачиш, тебе будуть раді бачити. Я хочу зупинитися ще на одній деталі, для мене дуже важливій. Я хочу поговорити з вами про м'ясо. Ну, я мав би сказати про м'ясо з апострофом, але я зараз буду говорити про м'ясо. Так, м'ясо. Я попросив нашого таємного покупця, до речі, ось наш таємний покупець, купити у вас котлету «Три богатирі». І Настя, наш таємний покупець з ревізором, придбала у вас котлету «Три богатирі». І що, Настя? Ти її з'їла? Ні, не ризикнула, чесно не кажучи. Не ризикнула? Доки не віддала на аналіз. А що ти з нею робила? Не ризикнула, доки не віддала на аналіз. Ти її не їла, а занесла її на аналіз. Та, а знаєте, на що ми занесли котлету на аналіз? Для того, щоб дізнатися, з чого ж таки вона складається. А з чого вона складається, котлета «Три богатирі», пані Олена? Туди входить м'ясо свинини, яловичини, курятини. Цибулька. Так, тобто перчик. «Три богатирі» – це так, курка, це три вида м'яса. Хрюшка і теля. Та, наші «Три богатирі». Можна мені швидесенько результати лабораторного дослідження? Ось висновки з тої лабораторії. І що, значить, нам тут в результатах написали розвеселого? Значить, ДНК курей виявлено. ДНК свиней виявлено, ДНК великої рогатої худоби не виявлено. Пані Олено, де третій богатир? Де яловичина? Чому тут навіть не пахне Альошою Поповичем? Ну от реально, ви можете ознайомитися, це ж не я придумав. Приїду, запитаю технолога обов'язково. Ну, наш таємний покупець, Настя, вона не виколупала я розумію, для мене яловичину. Це... Її там просто немає. Не то, що там її не додали чи дали мало. ДНК не помічено. Тобто яловичини там 0,0. Нуль. Зеро.
А тепер я повертаюся до початку нашої розмови. Коли ви прийшли, я запитався, ви не погоджуєтесь з результатами висновків Абрамова, який сказав, не рекомендую, і люди аплодували. І зараз, коли ми вже поспілкувалися і про просрочки, і про цінники, і про відсутність яловичини в котлетах, де вона має бути. Скажіть, ви зараз не вважаєте, що ревізор зробив правильний висновок? Звичайно, висновок правильний після цього, після цієї котлети. Я взагалі сама в шоці. Такого я навіть не можу чим пояснити. Це будуть круті розборки. Це власник супермаркету. Для неї це буде шоком. Ви не уявляєте, скільки вона труда вкладає в свій бізнес, скільки вона запрошує технологів. І разом з тим, оця котлета без м'яса, це взагалі перекреслює всю нашу роботу. Це будуть круті розборки. Я вам чесно скажу, я би дуже хотів подивитися цей серіал, який називається «Круті розборки у Ковалі», але... Нам треба рухатися далі. Я вам вдячний за те, що ви визнали свої помилки сьогодні. І дуже сподіваюся, що ви дійсно все виправите.